Мої вітання, шановне панство, це риболовна школа «Флагман», розділ «Спінінг», і ось ми нарешті підійшли до тої безумовно напрочуд відповідальної події, як купівля першого спінінга. Як обрати свій перший спінінг? І тут я хотів би, щоб ви запам'ятали найголовнішу тезу, від якої слід відштовхуватись. Вона є монументальною, якщо завгодно. Спінінг слід обирати залежно від ваших умов лову. Безумовно, дуже гарно, якщо у вас буде власний ментор, вчитель, який допоможе вам визначитися і обрати найоптимальніший комплект спінінг, котушка, шнур, для того, щоб ви отримували максимальну насолоду, інформацію і ще й втиснулись в відповідний бюджет, про який ми поговоримо дещо пізніше. Але якщо у вас нема такого вчителя, такого ментора, то другий варіант також не менш оптимальний буде, якщо ви звернетеся в магазин, наприклад, там в наші магазини у нас є висококваліфіковані експерти, консультанти, продавці, які завжди вам допоможуть, нададуть якісну консультацію, зрозуміють, де ви будете рибачити і підберуть вам найкращий, оптимальний варіант в вашому бюджеті для ваших умов. Але якщо і такий варіант вас не влаштовує, ви хочете придбати спінінг дистанційно або поглибити власні навички, то цей урок, це відео вам знадобиться. І зараз я розповім вам про наступні категорії, які обов'язково слід зрозуміти для того, щоб не зробити помилок і обрати найкращий спінінг саме для ваших умов лову. І почнемо ми з такого напрочуд важливого параметру, як довжина спінінгу. Довжина спінінгу, друзі, обирається в залежності від умов, в залежності від того водного об'єкта або видового складу риби або приманок, на які вам доведеться рибалити. Тобто, якщо у вас рибалка, ви ловите форель, наприклад, так, в комерційній водоймі, area fishing, то і спінінг, відповідно, вам потрібен маленький, компактний, який буде маленькі мініатюрні приманки закидати. Це його, власне, основне завдання. Або якщо ви рибалите в умовах великої кількості різноманітних рослин, які ростуть по берегам ваших водних об'єктів, відповідно, теж спінінг вам треба компактний, недовгий, тому що закидання буде робити вам напрочуд складно. І мова точно не йде про якісь влучні закидання, якщо у вас буде 3-метровий спінінг. Ось, наприклад, такий варіант. Це спінінг з довжиною там 1,85 м, 1,86 м, 1,90 м. Це от якраз коротенькі спінінги. Їх найчастіше використовують для того, щоб ловити на невеликій дистанції. Тому що важіль подачі, важіль того, як ви далеко можете кинути, він невеликий. Невеликі приманки, як правило, невеликі водні об'єкти, ставки, озера, маленькі річечки. Ось це все для коротеньких спінінгів. Якщо ж, ми такі крайнощі спершу візьмемо, у вас, наприклад, величезні водні об'єкти, річка Дніпро, або ви ловите білизну на якихось неймовірних дистанціях понад там 90 метрів, відповідно, і спінінг вам потрібен довгий. В даному випадку це 3-метровий спінінг Flagman Giant. Навіщо він? Для того, щоб кинути досить велику приманку на величезну відстань. Там, де нам потрібно дістати до хижака, розумієте, щоб його спіймати. Ось для цього, власне, і потрібен довгий спінінг. Але довгий спінінг, можливо, використати його потенціал тільки за умови, що ви зможете правильно кидати. Тому що кидати на велику відстань – це навичка, друзі. І ця навичка, вона досягається тренуваннями. Про те, як кидати далі, ніж інші рибалки, як цю навичку покращувати в собі, ми обов'язково поговоримо в наступних випусках. Ну, а звісно ж, найоптимальніший варіант для переважної більшості рибалок, він же і найрозповсюдженіший, це спінінги з довжиною там 2,20-2,40 см. Вони
чим гарні? Тим, що вони універсальні. Вони підходять, як правило, для більшості умов рибалок. Ось така от історія з довжиною. Сподіваюся, я коротко розкрив вам основні моменти з довжиною. І перейдемо до наступної, не менш важливої тези. І зараз ми поговоримо про дію вудлища, від англійської action. Також деякі помилково називають це ладом вудлища. Що це таке? Це, власне, те, звідки вудлище починає гнутися, друзі. Ясна річ, що переважна більшість вудок, які ви побачите в наших риболовних магазинах, швидше за все будуть з середньошвидкою дією. Ось, наприклад, зараз в моїх руках флагман Blackfire Aria – це вудлище для лову форелі. І воно, друзі, гнеться майже по всьому бланку. Бачите? І біля руків'я гнеться, всерединці, і у нас і вершинка гнеться. Це вудлище повільне. Ну, так вже риболовна спільнота вирішила називати ці вудлища. Тобто, повільна дія, moderate. Тобто гнеться воно все скрізь. Для чого нам вудлище, яке гнеться ось так рівномірно по всьому бланку? Для того, щоб максимально якісно гасити відчайдушні ривки риби, такої як форель, яка дуже активно бореться за своє життя, ну, тим самим дає нам змогу максимально отримувати задоволення від процесу виважування. Тож, для того, щоб ловити форель, наприклад, головня, окуня, риби, наприклад, як окунь, у нього дуже тонкі губи. І нам потрібно, конче необхідно, максимально якісно відпрацьовувати найдрібніші оці ривки під час виважування. Тому ось така дія вудлища, коли воно гнеться повністю, воно нам дозволяє максимально якісно виважувати і в той же час докладати найменших зусиль під час нашого закиду. Тому що спінінг, так би мовити, сам кидає приманку. Такий спінінг не відзначається найкращою точністю закиду, однак він точно буде найкращим для того, щоб зав'язати рибу і для того, щоб здійснити закид за найменших зусиль. Ось, це якщо так просто. То ми завершуємо з повільною дією і переходимо до, давайте, середньошвидкої дії. Середньошвидка дія або там moderate fast – це такий собі спінінг-універсал, якщо хочете. Ним можна ловити майже будь-яку рибу і навіть джигувати за певних умов. Що це спінінг нам дає? Ну, майже будь-які приманки, які ви захочете кинути, будь-яку рибку, яку ви захочете ловити. Moderate fast – середньошвидкий спінінг – це дозволить вам впевнено робити. Як його зрозуміти? Що це за спінінг? От комлива частина, ось це, ось ця частина називається комливою. Тобто вона знаходиться одразу за руків'ям. Ось це руків'я, як ви помітили. Вона досить потужна. Бачите, вона майже не гнеться. А гнеться спінінг вже десь приблизно від серединки. Ось тут він вже гарно гнеться, бачите? І таким чином ми якби і досить влучно та далеко закидуємо. В той же час ми маємо гарний запас потужності у випадок, якщо клюне дійсно гарна трофейна риба. І, так би мовити, можемо грати на двох сторонах майданчика. Тому ці спінінги вважаються досить універсальними. І в той же час вони також дуже гарно відпрацьовують ривки риби. Тут ще й вклеєна вершинка, ми про це обов'язково поговоримо дещо пізніше. Тому ось цей спінінг вважається середньошвидким. До прикладу, є ще надшвидкі вудлища, друзі, екстра фаст. Градація насправді більша, набагато глибша. Ми можемо говорити про супер екстра фасти, але це зараз вам не потрібно. Вам треба зрозуміти бази. Екстра фаст – це вудлище надшвидке. Ну, там, наприклад, візьмемо це вудлище. Тобто, що це за вудлище? Це вудлище, у якого працює виключно сама вершинка, друзі. Тобто, дивіться, ось ця частинка вмикається, ось це все дуже потужне.
І на підсічках, на проведеннях якихось приманок, чи навіть на закиді у вас найчастіше спрацьовує лише вершинка. Навіщо нам такі спінінги? Пояснюю. Такі спінінги дозволяють ідеально ловити на джиг. А джиг – це такий спосіб лови, найбільш розповсюджений на наших водних об'єктах в Україні. До нього ми теж обов'язково перейдемо, не переймайтеся, я все розповім. Недоліки спінінгів з такою дією. Ясна річ, що так, вони досить, скажімо так, агресивні, вони не дозволяють класно ловити новачкам. Це спінінги точно не для новачків, і виважувати спінінгом з надшвидкою дією також потребує такого солідного запасу досвіду, друзі. Тому що кути, які риба створює під час того, коли вона знаходиться вже поруч з вами, вони досить такі критичні. І тут треба вміти. Також екстра фаст, він же спінінг з надшвидкою дією, дозволяє нам прекрасно відчувати дно. Оце якраз та сенсорика, про яку мова піде дещо пізніше, про чутливість, друзі. Якщо так тезисно та коротко, то про дію – це все, що вам потрібно знати на перших етапах освоєння спінінгу, для того, щоб його обрати. На цьому все, не переймайтеся, повернемося, все розповім. З дією розібралися, переходимо до наступної частини – це тест, друзі. Отже, тест, друзі. Тест – це такий параметр, який вказано на конкретній моделі спінінгового вудлища в цифрах. І що він означає? Це означає мінімальну та максимальну вагу приманок, з якими це вудлище буде коректно працювати. Коректно та безпечно, ясна річ. Тобто виробник зазначає його таким чином, щоб отримати і безпеку від дурня, скажімо так. Тобто, якщо на цьому спінінгу зазначено від 0,4 до 3, то ловити на цим спінінгом на приманки, наприклад, 4 грами можна, але вже на власний страх та ризик. Тому це якби допомога новачку та любителю на риболовлі. Ось. І давайте перейдемо більш конкретніше. Ось, наприклад, у нас зазначено від 0,4 грамів, так? Тобто ми одразу розуміємо, що це дуже легкий спінінг, ультралайт, так? І зараз ми, до речі, перейдемо до цих от складних термінів, але я хотів би спершу дати вам зрозуміти, що таке тест більш глибше. Отже, давайте так, тест – це те, на що ми звертаємо увагу, коли обираємо вудлище. Довжиною розібралися з таким, напрочуд, важливим параметром, як дія, також вже розібралися. Переходимо до тесту, так? І ось тут ми переходимо до класів вудлища. Є такий, скажімо, початок, да? Найлегші вудлища для лову на невеликих дистанціях, як правило, невеличкої рибки. Екстра ультралайт. Це спінінги там, до тесту, там, до 3 грамів, наприклад. Ось це якраз яскравий представник. Ми ловимо форель, ми ловимо окуня на наймаленькі, найменші типи приманок. Блешні, оберталочки маленькі, залізяча усілякі, мікроджиг, наноджиг, на мормишки, на будь-що. Ми про приманки окремо поговоримо, не переймайтеся. Оце екстра ультралайт. Найлегший спінінг. Він відзначається, ясна річ, малою вагою. Ось, і під нього, ясна річ, і котушечку треба буде обирати найменшу. Про котушки ми теж поговоримо окремо. От, екстра ультралайт, спінінги там до 3 грамів. Хтось каже до 2, хтось до 4. Вважайте, що так, в середньому візьмемо до 3. Далі переходимо до дуже такої розповсюдженої категорії. Це спінінги до 5-7 грамів. Це ультралайт, друзі. Тобто ультралегкі спінінги. Так? Що ми ними будемо ловити? Як правило, здебільшого, такі спінінги екстра ультралайт, це спінінги з довжиною 220-240 см. Це така середня у них довжина.
І тест у них до 5-7 грамів, як я сказав. Тобто ми ловимо і окуня, і невелику щучку теж можна ловити, судачка якогось. Це такі універсальні спінінги, якими можна ловити і на міських озерах, займатися, наприклад, стрітфішингом. Будь ласка, ідеальний варіант. Десь половити навіть на невеличких річках з невеличкою течією. Так? Все це нам дозволяє ультралайт. Тобто ультралайт – це такий універсальний, гарний варіант для того, щоб мати змогу завжди половити на спінінг. Ось. Це у нас ультралайт до 7 грамів. Далі ми переходимо в розділ лайт, друзі. В лайті є спінінги до 14, до 18, є ML, L. Давайте не будемо про це так більш загально. Візьмемо лайт. Це спінінги, які найчастіше бувають в більших довжинах, тобто там 230-240, навіть 3-метрові є спінінги. І найчастіше ви також можете побачити на бланках вудлищ позначки в футах, де є вже і 9-футові, тобто спінінги 274 см. На фути не звертайте увагу. Старайтеся, якщо побачили фути, заходите і переводите в сантиметр, щоб вам було зрозуміліше. Це дуже важливо. А то понаписують усілякі там фути, лібри. Це вже для професіоналів. Треба простіше. І щодо лібрів, до речі. Лібри – це така міра, яку пише виробник, зазначаючи, який шнур, якої товщини, якщо завгодно, і міцності шнур, виробник рекомендує для використання з тим чи іншим спінінгом. Ось. Тому лайт – це таке вудлище, яке, як правило, люди використовують, рибалки, для того, щоб кинути трішечки далі, трішечки більші приманки на більших вагах. Це дуже теж універсальний такий варіант, тому що навіть в місті подекуди є такі ділянки, зони, де, ось, наприклад, прийшов спінінгіст з ультралайтом і половив там на 4-5 грамів, так? Але ту рибку, яка знаходиться трішечки далі, він до неї просто не дістане. І він, та рибка навіть і не знає про те, що рибалка тут був. А приходить після нього спінінгіст з лайтом, і дістає до тої рибки і отримує якби рибалку на тому ж місці, але в нього вже клює рибка на більшій дистанції. Да? Це такий важливий момент. І є, звісно ж, більш потужні варіанти спінінгів. Це вже, давайте так, medium heavy, heavy. Да? Тобто від англійської в перекладі означає там важкі. Важкі спінінги здебільшого використовують як з берега, так і з човна. Ми ловимо, як правило, більш великих представників нашої іхтіофауни. Це щука, судак, велика білизна, він же жерех, сомів навіть, тому що з сомами це вже окрема історія, ми обов'язково поговоримо і про сомів. Ось, наприклад, яскравий представник вудлищ хевіків, тобто потужних вудлищ. В нашому випадку це флагман Giant 2,98, майже 3-метрове вудлище з тестом до 44 грамів. Таким вудлищем кинути на дуже велику відстань можна і ловити на великі приманки, на тягарці 30-40 грамів. Ясна річ, окуня, маленьку рибку, ловити таким спінінгом просто не потрібно. Воно для інших умов і для інших видів риб. Ось. Це така дуже умовна, легка, початкова класифікація тесту вудлищ. Розібралися? Це те, що вам базово буде потрібно для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі тест. І давайте тепер перейдемо до типу вершинок. Тому наступною категорією, з якою я вас ознайомлю, буде тип вершинок вудлища. Отже, друзі, такий важливий момент, як тип вершинки нашого спінінгового вудлища. Їх є дві. Два типи, друзі. Це тубуляр, тобто спінінг, який має суцільну вершинку. Тобто у нас весь бланк, весь спінінг є суцільним. І нічим він тут не відрізняється. Це просто монолітний карбоновий шматочок від спінінгу, так, якщо хочете. І є також солід. Солід – це вклейка. Ось вона, бачите, ось така вона гнучка, надшвидка вклеєчка.
Що нам дає така вклейка? Давайте про переваги та недоліки. Почнемо з вклейки. Ось я вже взяв її в руки. Тут білого кольору вставочка, дуже її гарно видно. Прекрасний варіант для того, щоб ловити, наприклад, окуня. Ось у нас цей спінінг, він там до 5 грамів. І для шанувальників лову на мікроджиг, це такий спосіб лову дуже ефективний окуня, наприклад, вклейка дозволяє нам відчувати прекрасно, отримувати ось цей контакт чутливості сенсорики з дном. Якась мушля, двостулковий молюск, дрейсена, перлівниця і таке інше. Вклейка прекрасно нам передає, інформує це все. Також вклейка чудово, просто прекрасно показує нам чутливі усілякі клювання риби, найбільш обережні. В холодну, наприклад, в холодний час доби чи пори року вклейка це нам демонструє. І для того, щоб ловити на мікроджиг чи на джиг, саме вудлища з вклейкою будуть оптимальним варіантом. Запам'ятали цей момент. Повернімось до вудлищ тубулярних, тобто цільна вершинка. Цільна вершинка, яка її перевага? Вона більш універсальна. Вона дозволяє краще ловити на більші типи приманок, на більшу кількість типів приманок. Тобто коливальні, обертальні, воблери. Чому так відбувається? Тому що тубулярна вершинка, вона більш, скажімо так, рівномірно завантажується, як правило. Хоча про вклейки теж можна сказати щось подібне. Однак саме тубуляр – це є частиною спінінга. Це не вклеєна вершинка, і вона не така чутлива, мабуть, як вклейка. Однак вона і дає вам більш, менше сенсорики, менше чутливості, але кращий контакт з більшою кількістю приманок. Тобто, до чого? Як це, власне, відрізнити? Як зрозуміти, яка саме вам потрібна? Якщо ви хочете ловити на різні типи приманок, на воблери, хочете там, не знаю, на коливальні блешні половити, то швидше за все вам треба більш універсальний варіант – тубулярний спінінг. Вклеєна вершинка, до речі, ще один її недолік, це, наприклад, от травень місяць чи червень, коли у нас тополя вродила, то пух потрапляє в кільця, а на вклеєних вершинках, як правило, здебільшого кільця виробник робить дуже маленькими. Треба дуже, друзі, бути уважними та ретельно слідкувати за ними, оскільки вершинка, нагадую, вклеєна, вона надтоненька, чутлива, і її можна зламати, якщо не бути досить обережними. Тому за пухом слідкуємо, за кільцями, за гігієною також. І ось, власне, основні відмінності вклеєної вершинки, надчутливої, з тубулярної. І пам'ятайте також, що вклеєна вершинка краще, здебільшого, на більшої кількості моделей спінінгів працює саме в нижній частині тесту. Наприклад, якщо ви взяли собі, купили ультралайтове вудлище до 7 грамів, то таке вудлище з вклеєною вершинкою краще буде працювати з 2-3 грамами на мікрусі, да? На мікроджигу. А тубулярне виконання буде краще працювати в верхніх межах тесту, тобто 4-7 грамів. Здебільшого така концепція спостерігається на вудлищах з тубулярною вершинкою. Я розумію, що вам, напевне, складно поки що це зрозуміти, але ну, я максимально просто намагався розкрити тему типів вклеєних або тубулярних вершинок. Так? Ось, з цим блоком закінчили нарешті, переходимо до останнього. Отже, останній, друзі, пункт в цьому монолозі про вибір спінінгу – це, друзі, неквапливість. Вам потрібно не поспішати з цим. Потрібно посидіти, обміркувати, обдумати, поспілкуватись з друзями, з однодумцями, можливо, з рибалками, з якими ви познайомились вже на березі, або перший раз ви відвідали водойму. Ось ці моменти дуже важливо розуміти. Вони напрочуд важливі, щоб купити, придбати саме той спінінг, який буде найкращим для ваших умов. Не поспішайте, обміркуйте.
І тоді ви точно придбаєте саме той спінінг, який буде найкращим в вашому бюджеті. І, до речі, щодо бюджету. Ясна річ, що спінінги вирізняються різною ціною. А як формується, власне, ця ціна? Карбоном, друзі, в першу чергу. Також кільцями, руків'ям. Іноді бренди навіть беруть окремі гроші, так, за тому що якісь дорожчі, якісь довше на ринку, якісь престижніші і таке інше. Ось, наприклад, карбон буває високомодульний, наприклад, і низькомодульний. Що це таке? Так часто говорять виробники, але якщо простими словами, то більш високомодульний карбон, у нього більша кількість відсоткового співвідношення саме карбону до усіляких там смол. Знову ж таки, це всі важкі, складні речення. Для початкового спінінгіста дорогий спінінг не потрібен. Ви просто його навіть і не зрозумієте. Вам потрібен бюджетний варіант. І бюджетний варіант відкриє вам двері в світ спінінгу. А вже потім ви будете розуміти, що більш є чутливий карбон, більш чутливі бланки, що є кільця, однолапі, дволапі, титанові, надлегкі. І оці всі нюанси, ми про них поговоримо, але дещо пізніше. Ці моменти, вони самі розкриються для вас. Це дуже важливо. В процесі рибалки, самопізнання, так би мовити. Тому сподіваюся, що з такими основоположними моментами, як довжина, тест, тип вершинки і всі ці моменти я спробував розкрити. Якщо у вас виникли якісь запитання, то обов'язково не соромтеся і просто зараз ставте це відео на паузу і пишіть в коментарях, які у вас запитання виникли щодо вибору свого першого спінінгового вудлища. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Ось, якщо у вас виникне якісь запитання іншого характеру, то обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Flagman Life. Я вже вкотре нагадую, це важливо. Чому? Тому що там ви зможете бути першими дізнаватися про вихід якихось новинок, нових вудлищ, приманок, котушок і таке інше. Також там буде анонси нових заходів риболовних. І взагалі багато такого цікавого. Це певна спільнота рибалок, така лампова атмосфера там у нас в телеграмі. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання по риболовлі, там їх також можна задавати, і ви завжди отримуєте оперативну відповідь. Ось, сподіваюсь, що це все. Як обрати свій перший спінінг? Мабуть, що цю тему я розкрив. Так, на початковому етапі. Далі буде вже більш глибші усілякі показники, ми їх обов'язково всі розкриємо в наступних відео. Все step by step, крок за кроком, знаєте? Ось, тому сподіваюся на вашу підтримку. Будь ласка, поставте це відео, цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалося, якщо ви вважаєте, що воно було корисним, особливо для початківців. З вами був Ярослав Злий. Я бажаю вам натхнення, терпіння і нехай щастить!